тих країнах, де застосовувалися люстраційні інструменти, і Марина тут не праві, що навіть є рішення Ради Європи, де 13-річний термін, вони зараз це фактично забули про це. Це стосувалося виключно комуністичних режимів. Вперше в Європі визнають, що можна застосовувати люстрацію фактично по відношенню до посткомуністичного, але не менше диктаторського і тоталітарного режиму Януковича. Це є. І це, я вважаю, достатньо серйозною перемогою. І, можливо, в такому контексті слід розуміти слова міністра юстиції. Я його не читав, його коментарі, я не можу більше про це говорити. Останнє речення. Натомість, Європа, визнавши це, також повинна би зрозуміти, що те, що відбувалося в нас, вони аж ніяк не зможуть взагалі навіть у своїй матриці сприйняття якось сприйняти. Тому я би дуже надіявся на те, що в наступних місяцях, коли спільно із фахівцями Ради Європи і Венеціанської комісії буде йти робота над доопрацюванням цього закону, якраз європейські фахівці зрозуміють це і будуть все ж таки віддавати нам належне, що ми працюємо в дуже конкретних і зовсім нетипових для Європи.